Якщо стражгранічна анулює вам статус УКР, чи припиняться виплати 500+, так звана допомога на дітей від польської держави? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні мені вдалося зателефонувати до ЗУСу, порозмовляти з працівником ЗУСу та задати йому запитання. Що ж буде, коли громадянин України виїхав на декілька днів, до 30 днів, в Україну і, повертаючи, стражгранічна анулювала цьому громадянину України статус УКР? Чи припиняться виплати? Друзі, відповідь вас точно здивує, і вона буде приємною для вас з однієї сторони, а з іншої не дуже. Чому не дуже, зараз я поясню, але паралельно хочу задати вам запитання, друзі. Чому стражгранічна, на вашу думку, анульовує статус УКР, і чому лише один раз можна відновити цей статус? Також, чому уставу відносно іноземців, які сюди прибули з України після 24 лютого, ще й досі не зробили? І чому ж не можна подаватися на карту тимчасового побиту? Друзі, всі ці запитання дуже сильно пов'язані, і тому я вас прошу написати вашу відповідь в коментарях. І, звісно, що вона буде сходитися з моєю відповіддю, ми зараз подивимося. І переходимо, друзі, відразу до суті. Також зробіть максимальний репост, щоб всі українці знали цю інформацію і були попереджені. І, звісно ж, працівник УЖЕНДу на питання, чи анульовується виплата після того, як статус УКР був анульований, він, знаєте, що мені відповів? Що ЗУС не має спільної бази зі стражгранічною. І кожен ваш виїзд та в'їзд ніде не фіксується ЗУСом. І, звісно ж, ЗУС може лише подати офіційне прохання до стражгранічної, подати на таку-то людину відповідь, чи вони перетинали кордон, чи ні. І якщо ж відповідь буде негативна, тобто людина покинула територію Польщі більше як на 30 днів, то ЗУС припинить виплату. І тому тепер, друзі, ви розумієте, чому вам і досі приходять виплати, хоч ви виїхали вже з Польщі більше як на 30 днів. Бо ЗУС не бачить ваших перетинів кордону, попри їхні заяви, що вони будуть все це контролювати. Тому вас і заставляють повідомляти ЗУС про те, щоб ви зголосилися туди і повідомили про те, що ви виїжджаєте з Польщі, хоча і це, друзі, не працює. Я багато українців вже зустрів, яким ще й досі приходить виплата 500+, після того, як вони повідомили ЗУС про те, що вони покидають територію Польщі. Що в цьому випадку, друзі, робити? Чесно кажучи, відповідь лише одна – повертати ці кошти. Куди повертати? Уточнюйте в ЗУСі. Але на сторінці ЗУСу є опублікований номер рахунку та як правильно переказувати до них кошти, хоча ніхто не хоче цього робити. Ну, слухайте, всі ми дорослі люди. Якщо прийшли гроші на рахунок, то для чого їх ще кудись віддавати? І, звісно ж, не кожен ще вміє це зробити, бо якщо побули 3 місяці в Польщі, ну то хто його знає, як ті гроші туди переказати? Якщо ти навіть аплікацією, точніше додатком переказу коштів свого банку не можеш скористатися. Так от, друзі, це велика проблема. А багато з українців ще й взагалі не знають, що це такий додаток в того чи іншого банку існує, ще й на польській мові. І, звісно ж, це з причини, друзі, до чого? Можливо, я так прогнозую, що це з причини до того, що при повторному в'їзді колись там, десь в майбутньому, то вам не вдасться просто в'їхати, поки не заплатите штраф, який нарахує ЗУС за те, що ви не повернули кошти і при цьому виїхали з Польщі. І, звісно ж, допоки ви їх не повернете, не заплатите на кордоні, наприклад, то вас можуть не впустити. Але це можливо. А можливо, вам ці гроші і пробачать. Хоча сумніваюся, тому що держава ніколи не пробачає коштів. І, звісно ж, друзі, що ж в таких випадках робити? Чекати, допоки це все нормалізується. Тому що жоден працівник УЖЕНДу, жоден працівник Стражі Гранічної точної відповіді вам не дасть. Тому що вони дістають інформацію зверху, і як з нею себе поводити, працівники не знають, тому що жодних навчань їм не проводять. Тому вони й не знають, що відповідати. І якщо вони не знають, що відповідати, то вони ссилаються на уставу, яку самі не розуміють, тому що її розуміють не завжди навіть самі правники, тобто юристи. Як, друзі, жити далі? Чесно, не знаю. Але одне вам можу сказати. На кінці, якщо ви вже написали свою відповідь відносно анулювання статусу УКР, відносно тієї устави і так далі, що просто, напевно, влада Польщі та влада України домовилися між собою, щоб українці не їздили туди-сюди, тим більше зараз взимку. І тому вони вирішили, щоб українець сидів тут, боявся виїхати, тому що назад не зможе заїхати. Бо в інакшому випадку, коли ви покидаєте територію Польщі і у вас вже немає можливості отримати статус УКР, або ж він був анульований і довідка діє ПЛ неактивна, то ви не зможете повернутися просто так. Розумієте це? Вам треба буде зробити робочу візу на рік,
Ну або ж більше запрошення буде на 2 роки, а віза буде максимум на рік, так? Або ж більше того, треба буде чекати 90 днів коридору по біометричному паспорту, тобто так званий коридор Шенгену, і повертатися уже через 90 днів після перебування на території України. Погодьтеся, неприємна така відповідь, і про те, що повертати кошти треба буде десь колись в майбутньому, також неприємна відповідь. Як з цим радити, друзі? Ну, я не можу всім допомогти це зробити. Але я можу, друзі, застерегти вас інформацією, якою повідомляю вас щодня. Тому підписуйтесь на канал, щоб і надалі слідкувати за цією інформацією. І як тільки у мене з'явиться якась інформація щодо продовження віз, які в цьому році закінчилися, я також цю інформацію повідомлю. Тому що у неї цієї інформації ще ні у кого немає. Хтось говорить, що всі документи, всі легальні перебування для українців будуть продовжені до 23 серпня наступного року. Але чи це так буде після того, як буде опублікована устава, друзі, ніхто цього не знає. І я не знаю. Тому чекаємо, наберемося терпіння разом і будемо чекати, допоки устава вже буде опублікована. І всі роз'яснення будуть від працівників уже до Воєводського, Страж Гранічної, вже нам зрозумілі. І будемо вже тоді користуватися цією інформацією. Я буду вам відповідати на ваші запитання, а на сьогодні діліться інформацією. Підписуйтесь на канал, втисніть вподобайку за інформацією і побачимося вже в наступному випуску.